хочу вам представити гібрид компанії Nusseed X4219. Даний гібрид середньоранньої групи стиглості, призначений для використання сульфоніл сечовин на ньому в максимальній нормі до 50 грам. Даний гібрид при внесенні такої навіть високої кількості не зупиняється в рості, гарно стартує і забезпечує навіть при внесенні максимальних норм гарний приріст самої вегетативної маси в період до 8 листків, коли вноситься препарат. Гібрид відноситься до лінолєвої групи, забезпечує високий вміст в насінні олії, тобто до 54-55% є при збиранні урожаю. Гібрид досить особливий тим, що він толерантно відноситься до середньої інтенсивності ведення на ньому ведення господарств, тобто і технологій. Гібрид X4219 в нас експерт виживання, тому що за 4 роки попадав в екстремальні ситуації, коли вносили там норми підвищені органічних добрив, то він, бачите, має невисоку висоту, 1,65 м, 1,75 м максимально, то він не переростав при великих дозах азоту і органіки. Гібрид, який при внесенні помилках, при внесенні там навіть завищених норм гербіцидів, себе відчуває досить гарно, відростає. Ми рекомендуємо його сіяти невисокими нормами, тобто північна частина України – це 60 тисяч на гектар, центральна – 50, ну і 40 тисяч на гектар – це по півдню, там, де немає, звичайно, вовчка. Гібрид досить потужний по урожайності, тому що ми на практиці в господарствах отримували 47-50 центнерів з гектара даного гібрида. Він стійкий до комплексу хвороб листка, стебла, кошика. Тобто нахил кошика є під кутом 45 градусів, що дозволяє сіяти в зонах, де надлишок вологи. Рівненська, Львівська, Волинська область. Ми цей гібрид там висівали, отримували гарний урожай. Тобто 42 центнера по минулому 2020 році мало господарство на площі десь біля 300 гектарів по Рівненській області. Тим, що нахил кошика є під кутом 45 градусів, це дозволяє вологі на час збирання, коли проходять дощі, стікати і швидко тоді він підсихає. На відміну від середньостиглих гібридів, він за неділю висихає на 10% моментально і тоді придатний до швидкого збирання саме з полів. Ранній посів для нього досить є ефективний, і тому при температурах більше 8 градусів даний гібрид стартує швидко проростати насіння і далі ми отримуємо дуже гарні сходи. Даний гібрид ми рекомендуємо в лінійку тих господарств, які працюють із гербіцидами, саме придатних до технології експрес.